У спеку навіть у здорових людей можуть виникнути проблеми. Що ж говорити про тих, хто страждає на серцево-судинні захворювання? Аби вберегти серце за високих температур, лікарі рекомендують наступне. В первую очередь следует обратить внимание на рацион питания. Желательно исключить из рациона жирную и тяжелую пищу. Основной принцип – легкая пища и по чуть-чуть. Снизить потребление соли и соленых продуктов. Отдать предпочтение нежирной рыбе, постараться исключить из рациона мясо. Значит, но полезные продукты тоже не следует переедать. І головне, людині необхідно випивати на добу до 2 літрів негазованої води. Крім цього, слід знизити і фізичні навантаження. Особливо це стосується дачників та огородників. Роботі на огороді не слід сильно наклонятися, опустив голову. Така поза затрудняє відток крові від голови, що може привести до різкого підйому артеріального давлення і навіть до потери сознання і інсульту. Крім цього, лікарі радять носити легкий та світлий одяг та не забувати про головний убір, а також часто провітрювати та робити вологе прибирання приміщення. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Цей день».